волейбольний турнір на Кубок Олександра Веклича – добра традиція, яку вже більше 10 років дбайливо підтримують у 65-й школі Довгинцівського району. Саме у ній свого часу навчався Олександр Анатолійович, учасник збройного конфлікту у Афганістані, який, на жаль, загинув при виконанні свого військового обов'язку. Пандемія не стала перепоною для проведення першості. Усе відбувалося за знайомим сценарієм, хоча й з певними карантинними обмеженнями. За звання кращих волейболістів протягом 3 днів змагалися старшокласники 8 шкіл району. В цьому році приймають участь 8 команд. Це збірні команди шкіл нашого Довинцівського району. 23-24 прийшли змагання у підгрупах. Було 2 підгрупи. Переможці і срібні призери змагання у підгрупі змагаються сьогодні в фінальній частині нашого турніру. Після відкриття відбудеться гра за 1-2 місце, де будуть змагатися школи номер 90 і КНВК 129. Учасників фінального етапу змагань привітав голова Довгинцівської районної ради Ігор Ратінов. Він зазначив, що завдяки талантам юнаків та дівчат, їх прагненню до перемог та досягненням, район за правом може вважатися одним з найспортивніших у місті. Також головуючий сподівається, що наступного року спортивну подію відвідає і почесна гостя навчального закладу – мати Олександра Веклича Надія Петрівна, яка цього разу вперше за багато років з певних причин не змогла бути присутньою. Це турнір нашого земляка, воїна Афганістана Веклича Олександра Анатолійовича. Турнір посвящен його пам'яті. Він проводиться 15 раз, тобто 15-й год. І от 6-й год подряд я маю можливість побувати на таких турнірах, які проходять серед шкіл нашого району. Район, мабуть, один із самих спортивних, по крайній мірі, ми до цього стремимося. І спасибо тим спортсменам, які роблять нам таке ім'я. Після вступної частини та хвилини мовчання у пам'ять про людину, ім'я якої носить турнір, відбувся вирішальний поєдинок між фіналістами. Півгодини запеклої боротьби і суддя змагань готовий оголосити переможців. Почесну 3-ю сходинку турніру посіли волейболісти 65-ї школи. Срібло дісталося вихованцям КНВК номер 129, а гран-прі першості здобули спортсмени школи номер 90. Їх нагородили кубками, медалями та дипломами. Кузьма Шишкін, Олексій Васильченко, 1-й міський.